Якщо Захід хоче уникнути нескінченної війни, то має працювати на тривалу безпеку України. І для цього потрібно надати Україні чітку перспективу членства в НАТО. Про це у статті для німецького видання «Шпігель» написали голова Офісу президента України Андрій Єрмак та колишній генеральний секретар НАТО Андрес Форх Расмусен. Вони підкреслили, що українські військовослужбовці здатні перемогти російських окупантів на полі бою, та багато що залежить від постачання західними союзниками необхідного озброєння і техніки. Путін має зрозуміти, що прихильність демократичного світу не похитнеться, і що його війна Путіна безглузда. Тому глави держав і урядів країн НАТО мають підтримати пакт безпеки і показати чіткий шлях до членства в альянсі. Зараз доєднуємо до розмови Ігоря Петренко. Це доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, наші вітання. Вітаю вас. Власне, стаття ця виходить напередодні Вільнівського саміту НАТО, так, де ми... Власне, хочемо почути щось більше, окрім відчинених дверей. Який вплив цієї і подібних статей от буде на лідерів країн-членів НАТО в плані того, щоб нам перспективу членства, і прямими словами сказане, ви будете членами НАТО, і навіть, можливо, терміни оголосили, так, щоб це все було на Вільнівському саміті? Ви знаєте, напевно, що вплив самої статті нам складно буде оцінити, так? Але тут важливо те, що ця стаття, вона фіксує той стан реальних справ, який зараз відповідно у нас є, і ту зміну, яка вже відбувається і має відбутися. По-перше, я думаю, що політика відкритих дверей, вона виявилася провальною. І якраз дуже важливий посил в цій статті – це те, що якраз те, що Україна не в НАТО, це спричинило війну, а не те, що Україна прагнула відповідно в НАТО. І з 2008 року, коли Україні не надали відповідно ПДЧ, а знову ж таки запровадили цю політику відкритих дверей, фактично повісили мішень на спину як Україні, так відповідно і Грузії. І результати ми зараз всі ці відповідно бачимо. Да? Тобто дуже важливо, щоб наші партнери зрозуміли, і по їх риторики можна сказати, що вони це розуміють, що період або епоха сірих зон, він має минути, і Україна точно не має бути відповідно у цій сірій зоні. Має бути чіткий сигнал. Тут я теж абсолютно підтримую на саміті, так, коли про Україну будуть чітко говорити, як про майбутнього члена. І ми тут не є якимось міфотворцями, ми не є тут каскарями, ми виходимо абсолютно з реальних позицій, так, що окей, поки йде війна, Україна не буде членом НАТО. Але посил щодо того, коли закінчиться війна, і Україна бажано по пришвидшеній процедурі, таких все зробили під Фінляндія, стане НАТО, це важливо. А на той період, поки ми не будемо в НАТО, нам потрібно дуже предметно говорити Київ Security Compact, авторами як дуже клас. Є відповідний Расмус, згаданий Єрмак. Дуже класне формулювання було про те, що у сірій зоні між Росією і НАТО немає і ніколи не буде безпеки. Наводиться приклад, власне, Фінляндії і Швеції. І тут питання у тому, чи захоче наш оцей колективний Захід залишити в сірій зоні? Чи воно йому потрібно? Чи таки знайдуть для нас опцію прискореної або іншої, або особливої, або надзвичайної процедури? Як вам виглядає це? Дивіться, от я багато разів казав, що вступ України в НАТО для країн-членів НАТО – це в гіршому випадку загроза, в кращому випадку – це виклик. І зараз, я думаю, це все ж таки сприйняття саме як певного такого виклику, який потрібно відповідно пройти, потрібно подолати. І є чітке розуміння, що Україна може стати важливим елементом якраз безпеки НАТО. Дивіться, зараз, якщо подивитися на стратегічні документи НАТО, да, безпекові, там Росія визначена як загроза. Да? Тому Україна, яка вже показала, що вона може стримувати і успішно боротися з цією загрозою, Україна, яка активно переозброюється, Україна, яка вміє воювати проти Росії. Да? Давайте щиро казати, що Грузія, вона не продемонструвала необхідного, напевно, що, да, для того, щоб і отримати підтримку і стримати відповідно. Україна змогла відповідно це зробити, так, звичайно, завдячуючи нашим партнерам, зокрема, і завдячуючи тій зброї, які ми отримали, але результати на таблові, як то відповідно кажуть. Тому, якщо вони визначають, що Росія є загроза, тому, значить,
мають відбутися і відповідні зміни. І дивіться, тут ще треба прагматичний розрахунок та щодо ну, економіки, умовно кажучи. Тобто Україна зараз постачає серйозно озброєнням, а коли Україна буде відповідним членом НАТО, а для Росії це, як кажуть в Росії, да, на Росії смерті подобна, це пряме зіткнення з НАТО. Вони про це багато можуть потякати в себе на каналах, але для них це дуже величезна відповідна небезпека і фактично кінець Російської Федерації. Ось, ну, тому я думаю, що тут є багато плюсів безпосередньо для самого Альянсу. А ще Російська Федерація бачить загрозу у тому, що українські держслужбовці дають інтерв'ю узбекистанським і азербайджанським ЗМІ. Для цього вони прям навіть офіційну відповідь устами речниці МЗС Росії Маріни Захарової пишуть про те, що її там федерацію, тобто намагаються виставити не як там вони кажуть, не як провідного партнера, а як цього, як його, країну, яка загрозу ну, спричиняє для всіх. Це ж формулювання, типу, як посміли. Ну, так. Як посміли. На святе посягнули. Як посміли взагалі вийти з-під впливу Росії? Як ви вийшли з цієї парасольки? То вийшли чи планують вийти? Як вам виглядає? Ні, ну Україна так точно вийшла відповідно, так? А якщо стосується Азербайджану, наприклад, так? Там того, ну, Узбекистану, можливо, там меншою мірою, але того ж Казахстану, ну, ці країни, вони демонструють максимально обережну позицію щодо Російської Федерації, так? І демонструють, ну, свою таку власну думку по багатьох питаннях, що не дуже подобається відповідно Путіну. Оця от реакція Захарової, да, знову ж таки, на інтерв'ю відповідно Єрмака, вона про що? Вона про те, що Росія втрачає свій вплив відповідно на ці країни, вона це розуміє, тому в неї підграє, тому вона от так розлого відповідно на це реагує. Україна показала, що Росія слабка, і всі ці відповідно бачать. Тому ті країни, які, ну, скажімо, відчувають вплив відповідно Російської Федерації, якусь певну залежність, вони мають чудове вікно можливості від цього відмовитися, і багато з них, в принципі, цим користуються. Тут для підтвердження можемо навести слова Такаєва, пам'ятаєте, так, коли він був в Росії на цьому економічному форумі, коли він казав, ну, ми не визнаємо ні ДНР, ні ЛНР, нікого не визнаємо, і Путін, він виглядав таким капльованим, відповідно, як мінімум. Тому, звичайно, потрібно на цьому грати, і потрібно використовувати теж можливості якраз прикладу України для інших країн. І тут Україна теж може знаходити відповідно свою нішу, вибудовувати нові партнерські відносини з цими країнами. Ігор, ми обмежені часом, буквально 20 секунд залишається. А як ще нам применшити вплив Російської Федерації? Наприклад, на країн Південної Америки? Ну, дивіться, там складніша ситуація. Ми зараз починаємо там, в принципі, активно працювати. Маю надію, що коли у президента буде час, він зможе зробити візит в ці країни. І як ми бачимо, от візити президента в різні країни, вони потім конвертуються і в пакети підтримки для України, зокрема, і військові, і не лише. Тому, звичайно, що теж там треба працювати, але там потрібна ще більше відповідно допомога наших партнерів, тому що там з країнами колишнього СНД у нас своя історія відносин і, відповідно, ну, доволі непогана. І тут з цим нам ну, простіше, відповідно, легше працювати. Але ви абсолютно праві, що ті континенти, в яких ми раніше не допрацьовували, про це Зеленський казав, ми маємо там бути більш активними. Це і азійські країни, африканські країни, і Південна Америка однозначно. Дякую, Ігор Петренко. Спасибі. Був із нами. А далі...